Киденці – мальовниче село Збаразького району Тернопільської області. Зі старої легенди відомо, що там, де нині село, була чорна скала. Люди чогось боялися її, пов'язували цей дивний витвір природи зі злими силами і оминали. Тепер киденецькі скелі є геологічною пам'яткою природи. Там поширені рослини і тварини, занесені у Червону книгу України. Історію села у книзі «Киденці» від минувшини до сьогодення відобразила Ганна Чечота. Коли я взялася за написання книжки, звичайно, я нікому про це не говорила, бо, знаєте, можна наговорити, так, а потім нічого не зробити, і не дуже гарно вийде. От, самого початку я пішла в бібліотеку імені Затонського, так, збирати якісь матеріали. От, на жаль, коли я була там в бібліотеці, я дійсно побачила, що інформації про село дуже мало. Тобто я не могла подумати, ну, що щось з того щось вийде. Ну, далі, відповідно, я пішла в архів. Мені дуже пощастило. Я взагалі щаслива людина по житті, це я знаю, всі мені це говорять. Я там зустріла, відповідно, історика Андрія Цаля. Саме в архіві Ганна знайшла потрібну для створення книги інформацію. Я працювала, відповідно, там десь місяць-два. Це було вдосталь, так, інформації, відповідно, що можна було щось таке цікаве написати. Але, як то кажеться, ну, я, певно, би себе не пробачила, якби я на тому зупинилася. То я десь, скажімо так, напевно, півтори року, я, відповідно, піднімала всі матеріали і кожну сторінку переглядала. У створенні книги допомагали Гані й мешканці села, які розповідали власні історії. Вони й стали головними натхненниками і помічниками у роботі над книгою, адже для них вона має особливу цінність, запевнила сьогодні заслужений журналіст України Оксана Яциковська. Сьогодні свято нашої великої киданецької родини. Презентація книжки «Киданці» від минувшини до сьогодення. Ви знаєте, в кожної людини є такі місця, з якими вона зв'язана поповиною. Там все найкраще, там найкращі трави, там найкращі річки, там і повітря зовсім інше. Це те місце, яке називається Мала Батьківщина. Для мене Мала Батьківщина – це мої Киденці. Ви знаєте, ми приїхали в це село, коли мені було 4 роки, і я пригадую свої ці хвилювання, нове місце, щось незнайоме. На святі побували мешканці села. Вони розповідали історії, декламували вірші та дивували своїм мелодійним співом. Невеличке село змогло закарбувати свою історію на сторінках книги для майбутнього покоління.